Знаєте, йти до світла, не перемігши темряву, ніхто не може. Бо ви світло, яке сидить в тазіку і запхалося під ліжко. Чуєте, просто-напросто світло знаєте, що має? Явити себе. Одна єдина любов, яку так заповідав нам Ісус. В любові всі заповіді Його, в любові все життя Його, в любові і наше життя Хай буде, в любові до Ісуса, до Отця Небесного, до Духа Святого, в любові один до одного. Бо як Христос без тіла, а тіло є і ми. Тому любіть один одного, як я вас полюбив, говорив Христос. То любіть, справді любіть. Не ховайтеся по окопам, коли стоять воїни Христа, учні Христа, розрушаючи діла дьявола, не ховайтеся, адже ж ви кажете і співаєте, я люблю. Нехай любов Твоя буде чиста, як Христа. Нехай любов Твоя тече ріками живої води з тебе. І нехай це не будуть просто слова, бо віра без діл мертва. Пам'ятаємо це. Тому явився Ісус, щоб розрушити діла дьявола, забравши владу у нього, яку Сатана забрав колись у наших праотців Адама і Єви, і знову віддати її нам. Чуєте нам? Христос повірив. Що ми візьмемо її, то чи візьмеш ти? Я благословляю вас на це. Не знімайте з себе зброї, не кидайте щит, не викидайте цей меч двосічний, меч духовний. Тримайте його міцно в руках, і Бог вас поставить. Поставить туди, де ви зможете пройти і витримати. Де ви зможете принести велику користь, чуєте велику користь тим, які гинуть, подавши їм руку спасіння, руку самого Господа Ісуса Христа. І я дякую тобі, Боже, за те, що ти нас вибрав і народив згори. Ми нове творіння, нові люди, люди Царства Божого, справдішнього, того, якого заповідав нам Христос, який. Прийшов і приніс це царство на землю. Царство Боже відновлене на землі. І слава йому Во віки вічні. Амінь. Алілуя. Алілуя. Хвала. Алілуя. Воздавайте хвалу устами. Нехай уста ваші славлять. Бо що в серці, то це будуть це. говорити уста? Це. Алілуя! Слава йому! Алілуя! Сьогодні ще не, не закінчилось свято, ми будемо говорити, а далі я вірю, що свято буде продовжуватись, тому що є люди, які сьогодні вони вже прийняли Христа. І е, сьогодні у нас буде. Е, Таке велике дійство, яке сказав робити Ісус Христос. Це з своєї сторони вмерти для себе, тобто заповідь скласти своєї сторони, прийняти водне хрещення. Як написано в Євангелії, а чи хрестилися ви в ім'я Ісуса, Христа? І коли люди сказали ні, ми хрестилися в юанове хрещення, тобто, в хрещення покаяння, вони сказали ні, це інше. І... Ці люди прийняли рішення, що їм треба охреститися в ім'я Ісуса Христа. Люди отримують хрещення коли, коли увірують, згідно Євангелії, бо так написано, так сказав Ісус Христос: хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Ісус поставив послідовність, давайте її не міняти. Як можна хреститись, як можна в Христа одягнутися? У Христа хрестились, у Христа зодягнулись, якщо людина не народжена згори. Якщо в ній нема Духа Христа, в ній немає і віри, в ній немає і любові. Любові до Бога, любові до Христа, любові до людей, любові, яку являв Христос. Бо світська любов, вона приємна світові. Але коли являється Божа любов, люди міняються. Вони приносять плід, плід, достойний покаяння. Міняється їхній характер, їхнє життя, їхні слова. Міняється все навколо них. І вони сміливо проповідують Христос в мені. Вони сміливо проповідують Євангелію благодаті. Тому нехай кожен із вас ще не, не заключив цей договір своєї сторони, цей заповідь з Господом, щоб вмерти для себе, зануритись в воду. А потім, вийшовши з води воскреснути, зробіть це. Це заповідав Ісус Христос. Це Він і робив теж, щоб здійснилася усяка правда. Я можу говорити про Христа безперестанно. Відкриваючи Слово, читаючи Його слова, я все більше і більше наповнююся. Тою сміливістю, яку являв Христос на цій землі. Він показав чітко нам, як ми маємо жити, як любити, що ми маємо робити, щоб ходити в силі в силі Божій, як з Духом Святим перебувати, як бути водимим Духом Святим. Все чуєте, все це нам сказав Ісус і показав нам Ісус. Він явив Царство Боже, справді Царство самого Бога, яке передане нам. І сьогодні воно тут на землі. І все це через Ісуса, через Його смерть і через Його Воскресіння. І знаєте, яке питання постало останнім часом? Воно давно вже йшло. Воно давно якби, мало якийсь накал тут, навіть на християнських зустрічах. Хоча мені здавалося, що про нього так конкретно, щоб зупинятися і говорити. Я якось не надавав цьому такого значення до якихось певних пір. Між людьми починають з'являтися суперечки, між нашими людьми. Мені це неприємно чути. Я хочу, щоб не було їх. Якщо і є суперечки, то вияснення Слова Божого. А не суперечки про те, що ми повинні мовчати чи говорити про Ісуса Христа. Чи ми маємо являти Ісуса, чи не являти? Чи ми маємо протистати, чуєте, лежавчиню? Чи маємо справді заритися в окопи і сидіти? Поки когось ранять, і ми вибіжемо і зцілимо Його. Знаєте, йти до світла, не перемігши темряву, ніхто не може? Як ви хочете змінити слово? Ви розумієте, про що говориться? Якщо ти будеш тягнутися до світла, значить ти ще в темряві, ти не можеш її перемогти. Значить, що темрява огорнула світло. Істина в тому, що ми повинні протестати дьяволу. Дьяволу протистав хто? Ісус Христос. Саме ради цього він прийшов на землю. Ви скажете не тільки, але якщо непереможений дьявол, то в нього залишається влада. Якщо ти. Віддаєш владу йому, а сам стараєшся бігти до Бога, то чи ти добіжиш? Я думаю, що ні. Він хитрий, він невидимий. І в нього є дуже багато своїх чуєте, своїх людей темряві, яких він пошле на твою дорогу, і все зробить, щоби ти програв. Він прийшов вкрасти, вбити і погубити. Пам'ятайте це завжди. Якщо ви не піднімете цей двосічний духовний меч, якщо ви не візьметеся за зброю, яка дана нам, не одягнетеся в неї, ви програєте. Це не я кажу, це говорить все слово. І тому я хочу сьогодні, щоб ми поговорили про те справді, питання, яке. Сьогодні вже назріло, тут на християнських зустрічах. Я думаю, там теж люди, які нас слухають, їм буде цікаво, бо і вони часто відмовчуються. Відмовчуються, коли до них приходить темрява. Чуєте? Ви не йдете до темряви. Розумієте, про що я говорю? Тобто, люди, в яких Христос, вони не йдуть до темряви. Люди, які прийняли Духа Святого, Дух Святий, не поведе їх до темряви. Ми не будемо бігати за темрявою. Ну темрява не має права що наближатися до нас. І якщо вона приходить, що ми повинні? Світлом, яке в нас? відкинути її. Ви подивіться на Ісуса. Невже Ісус бігав за фарисеями і садукеями, книжниками? Він бігав за ними? Скажіть мені. Но коли вони приходили до Нього? Коли вони приходили до Нього, щоб звинуватити Його, щоб зловити Його, щоб протестати Йому, правда, Ісус мовчав. Ісус мовчав. Я вам прочитаю, як Він мовчав. Тихенько сидів і тихенько старався перейти на другу сторінку у Фейсбуці. Ісус сказав їм. Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Що я повинен сказати людям, які моляться за записки і звинувачують мене або когось з вас? Які ні Писання не знають, що Ісус Христос сказав, або читають, а їм це закрито. А закрито для кого? Для тих, хто гине? Це говориться про священнослужителів. Ви зрозумієте фарисеї були післані своїми старшими. Сам первосвященник ніколи не приходив, щоб штовхнутися з Ісусом. Чому він знав, що Він програє? Він знав це добре, але заздрість була такою великою. І оточення його було таким темним, що його окутала темрява. Він не зміг побачити в Ісусі Христі Спасителя. Сьогодні багато фарисеїв, садукеїв, оцих мається на увазі людей, які нападають, з якими часто я вступав в переписку ночами цілими. Зранку встаючи і йдучи сюди, на християнські зустрічі, я вам хочу сказати, Ісус боровся проти сатани і день і ніч. І коли він навіть був в саду, пам'ятаєте, і казав своїм помоліться, моліться, що вони? Спали. Чи не спиште? Ви скажете, ми не бачили того? Занадто багато тоді ви не бачили. Ви не бачите, як інші наші брати і сестри справді змагаються. Не то, що змагаються, вони виясняють істину, дають людям істину, щоб вони почули. І ви можете ще сказати: зупиніться? Ви можете захитатися ви, які прийняли Христа, в яких Дух Святий. Я вам ще почитаю Слово. Як Христос говорив з тими, хто навпроти Нього йшов, хто старався наблизитись, хто старався вкрасти істину, щоб людям показати, що Христос. Не Господь, не Спаситель. Почитайте Матвія 23 розділ. Надзвичайний розділ. Я думаю, багато чого вам відкриється. Ви скажете, ой, а там ще не говорилось про те, що в нас. Христос тоді так ще не пішов на хрест. Ми тепер знаємо повну істину. Нам дана повна істина. Христос воскрес, і ця істина підтверджена, що вона правда. Ми бачимо, як Бог діє через простих людей, через вас. Як діє по телефону, дзвонять з Німеччини, от зараз, я показував Сергію, відповідь прийшла. Печінка каже, так болить, що розірветься, в мене там проблеми. Говорить, що робити? Каже, нічого. Ви вірите в Ісуса? Вірю, ложи руку на печінку. Поклала, зараз, зараз, зараз. Напевно, телефон переклала. Каже, поклала. Я кажу, то ти слина іменем Ісуса Христа. Я наказую. Печінка, зараз же перестань біль. і Дух, який зв'язав цю печінку, я розрушаю твою силу і наказую тобі вийти з неї. Я не розрушав дух. Я розрушав хворобу. А духу я наказав, що вийти з неї. І кажу, через півгодини подзвониш, через півгодини смс смска з Німеччини. У мене взагалі нічого не болить. Я радуюся Господу. Но ті, хто чують це, вони не хочуть чути. Вони і людей не хочуть сюди пустити. Так само, як не пускали до Христа, вони весь час тільки провокаторів туди посилали. Сьогодні провокатори ще, можливо, не всі приходять сюди, їхні. Але в інтернет-ресурсі, вони з'являються. З'являються, щоб провокувати нас. З'являються, обзиваючи нас. Різними словами, які належать їм, до речі, а не до нас. Матвія, 23 розділ. Я прочитаю декілька віршів. Горе ж вам, книжники та фарисеї, говорить Христос. До речі. Правда, мовчав. Та що буду говорити з тими фарисеями? Мені треба робити діло. Мені треба стіляти людей, бісів, виганяти, воскрешати. Я буду там з ними говорити, ні, дорогенькі. Це війна. Це війна з серйозним ворогом. Дуже серйозним. Да, у вас є сила. Ну, якщо ви нею не скористаєтеся, то ворог огорне вас. Огорне, я вам кажу, правду. Хочете вірте, хочете не вірте. Або ви приймаєте істину, бо тому, що її ви знайдете де, в Слові Божому. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми і самі не входите. І тим, які йдуть, не дозволяєте ввійти? І коли я таке пишу священнослужителям, я чую тут, чуєте, тут! Я чую, як деякі мені стараються закинути. Михайло, може, давай якось слабше, давай якось їх не чіпати. Давай будемо, що ще одна конфесія вас тягне? Що вас тягне? Куда вас тягне? Хто вас тягне? Сказати мені таке. Я вам кажу, не підходьте. Тому що буде вам слово, яке сказав один раз Ісус Христос, Сатано відійде від мене. Я вже готовий сказати це. Чуєте? Я готовий вже сказати це. Ще, трошки ще давайте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених. Що ж таке ці лицеміри, фарисеї, книжники, садукеї? Чому? Тому що вони самі не вірили і іншим не давали. Самі не йшли дорогою, яка була предназначена Богом, і записана в їхніх заповітах. В всьому в старому заповіті пророки говорили про Христа. Все, що Христос робив на землі, воно виконувалось до йоти. Подібні ви до гробів побілених. Які ззовні видаються гарними, справді гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Мертвих кісток, то чи не мертвим кісткам поклоняється сьогодні багато з них? Я повинен мовчати, коли вони заходять на мою сторінку, коли вони приходять до мене в мій дім. Чи ти мовчиш, коли до тебе приходять, а до вас ще й не приходять? І ми сьогодні поговоримо, чому не приходять ще до вас? Знаєте чому? Та я зразу вам скажу. Бо ви світло, яке сидить в тазіку і запхалося під ліжко. Чуєте? Просто-напросто світло, знаєте, що має? Явити себе. Світло видиме, маяк видимий. Він світить для чого, щоб люди не потрапили куди? Щоб їхні кораблі не розбилися, щоб вони не потрапили на скали, на, на якісь каміння. Так чи ні? Щоб вони не вдарилися в землю. Хто ти? Якщо ти мовчиш, хто тебе угасив? Ні, ти не угашений, ти народжений згори, хрещений Духом Святим, але вибрав позицію сидіти під столом, закриваючись від всіх, щоб хто часом не побачив, що ти світло. Ви сини світла, чи не так? Тут є сини світла? Скажіть. Покажіть мені руки свої. Аллилуйя. 28 вірш. Так і ви зовні видаєтесь людям праведним, а всередині повні лицемірства і беззаконня. А що сказав Ісус? Ви від вашого батька дьявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв. Чому душогубом в істині не встояв? Розумієте, що таке істина? Істина, Ісус Христос в Євангелії е, від Йоанна, в 17 розділі почитайте, Він молиться до Отця Небесного, бо розуміє, якщо ви не пізнаєте істину, то ви не будете вільні. Тому Він просить Отця Небесного, щоб Він допоміг вам відкрити істину. Як відкривається істина? Через Духа Святого? Як ви читаєте Слово, Дух Святий відкриває, бере від Отця і дає вам. Через Ісуса Христа, через Слово Ісуса Христа. Істина, вона записана як добра новина це благодать Господа. Це прийняти Ісуса Христа, Його жертву, Його любов, Божу любов. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. І ви подивіться, чому поклоняється сьогодні тільки. Це істина? Ви подивіться. Зайдіть в якийсь храм, я кажу, і не тільки храми, там, де позолочені речі, а прості навіть, будемо казати, храми, які люди зняли для того, щоб зустрічатися і казати Ісус Христос, їхній Господь. Ви зразу побачите, ви почуєте їхні молитви, коли виникає Дух Святий зійди. Ви почуєте їхні молитви. Чуєте? Такі смішні для вас вони будуть. Чому? Бо ви вже так не молитеся. Бо ви вже знаєте волю Божу. Ви поклали свою волю під волю Божу і сказали, я зрікаюсь своєї волі. Нехай буде воля твоя. Ви зайдіть в ці інші храми, подивіться, що робиться, кому вони поклоняються, кого вони кличуть. Подивіться на ті гнилі записки, які вони піднімають до гори, щоб потім їх десь спалювати. Чуєте? Або виконати просто в сміття. Сміття то дороге, що ви просили. Боже, зціли мою дитину. Вони рвуть і кидають сміття, бо вони сказали щось. Я хочу сказати, це правда, це істина. Вони стояли в істині. Сатана хитрий. я кажу вам. Бо що ви сидите тут? Якщо ви не будете стояти в істині, ви перестанете бути живим камінням. Розумієте, про що я говорю? Хто приходить на християнські зустрічі, ви багато чого чули. Особливо ті, хто приходять і в п'ятницю. Бо в п'ятницю справді часто таке слово є. Останнє з таких откровень, я хочу сьогодні теж сказати вам це про віру в, зер... в зерно гірчичне. Я раніше теж думав, що потрібна віра в така маленьке гірчичне зерно. Немає такої віри, чуєте? Є Божа віра. А гірчичне зерно це. Всього-навсього одне слово. Якщо ти маєш віру в слово Христа, оце зер... Гір... Зер... гірчичне зерно. Воно має силу, що зрушити гору. Ось в чому істина, ось в чому слово, і Бог раз за разом нам відкриває. Відкриває нам, щоб ми зрозуміли, що хто не вірує, той не спасеться. Ось гріх, який не прощається. Кулана Духа Святого, вони не вірили, що Христос є Христос, Син Бога Живого. Тобто невірство дає їм дорогу куди? В пекло. Крім того, Він цей гріх не прощається, коли Христос робив Духом, Духом Святим, щоб ми знали теж, що ми теж Духом Святим робимо ці чудеса і знамена. Чому? Бо Христос в нас, Дух Святий в нас. І сила Божа, вона є в нас. Щоб явити її людям, милість явити. Що там ще в Йоанна, Це Йоанна 8, бо часто кажуть, скажіть, де це є слово? Йоанна 8 це 14 вірш. Той був душогубом від самого початку в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить, хто не встояв? Дьявол. Так само ті, хто не встоять в істині, вони від кого? Хто їхній батько? Тут написано, чітко написано, не треба нічого шукати. В істині не встояв, бо немає в ньому істини. Чому? Слово його не перебуває у вас. Коли Слово моє перебуватиме в вас, я буду в вас, говорить Христос. І діла, які я робив, і ви будете робити. Чому? Істина буде в вас. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо Він неправдомовець і батько неправди. Скажіть які слова? Ми ще навіть не наблизились, щоб відповідати так. Ми ще їх навіть трохи шкодуємо, щоб не написати їм справді, чи є вони поріддя і хто їхній батько. Але ми пишемо в міру своєї віри. Горе вам, законники, бо ви взяли ключ пізнання. Чуєте, вони взяли ключ пізнання. Вони вчаться в семінаріях, в університетах, в інститутах духовних. Закінчують їх роками вчаться, потім їздять ще на підвищення всяких кваліфікацій, всяких шкіл, горе вам, законникам, бо ви взяли ключі пізнання, ви самі не ввійшли і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і дуже випитувати його, сподіваючись упіймати його на слові, щоб звинуватити. Чи не робиться те саме щодо нас? Тому й кажу це вам, що буде забране від вас царство Боже і дане народові, який буде приносити його плоди. От ви і є цей народ. Якщо вірите, що ви народ Божий. От ви і є ті Божі діти, яким належить нова заповідь любити один одного, як Христос полюбив вас. Як до смерті Хрестний? А чи є така любов сьогодні між нами? Є, коли одні справді стоять, які справді на війні, які справді піднялися і вже не мовчать, коли оці фарисеї, книжники приходять на їхні сторінки, звинувачуючи їх, навіть не знати в чому. Вони просто звинувачують. Так само, як до Христа приходили, вони просто звинувачували. Ще й людям кажуть, що ви підете туди до нього. Хочете бути таким, як він? Ісус ніколи не йшов. Чуєте, ні до Фарисеїв, ні до Садокеїв, ще раз кажу вам, ні до первосвященника. Но ті приходили, чому? Знаєте, він заважав їм робити те, що вони собі надумали, що вони собі написали, що вони собі вирішили, і як вони блуд запускали людям. Ось в чому питання. Якщо б ви не заважали, якщо б люди на вас не дивилися, що ви Божі діти, да ніхто би до вас не написав би. І якщо ви світло кажете, а тут рук стільки підняло, до вас ніхто не заходить на вашу сторінку, то тільки тому, що ви наявили це світло. Ви не стоїте, ви не показуєте, що ви є світло. Ісус Христос ніколи не ховався. Я розумію, можливо, є між нами ті, що ще не зросли. Я розумію цих людей, але є між вами ті, хто справді вже. І отцями ми стали, через проповідь яких приходять люди до покаяння, приходять люди до Христа. Вони є тим світлом, про яке говорив Христос. Чуєте, не обманюйте себе. Краще подумайте. Тому зрозумійте, ті, хто ще сьогодні діти, юнаки, ми не сперечаємося ні з ким. І не будемо ніколи сперечатися. Але ми маємо намір і говорити людям постійно істину, і являти істину, і жити істиною. Тому що за вами слідкують, чуєте, вони все рівно дивляться навіть за тими, хто ще сьогодні не підняв цю зброю Божу, хто ще сьогодні сидить з закритими устами, мовчить, а ще й. Хоче розхитати тут, на християнських зустрічах когось, то я кажу: зупиніться, я вас зупиню. Повірте, не станьте, чуєте, тими, про яких говорить Євангелія, вовки в овечих шкірах. А це дуже швидко. Це дуже швидко. Сатана, він хитрий, він швидко вам підкине, він підкине вам силу, він підкине вам якісь цілення, він теж це може робити. Но забере у вас благословіння.